Моцарт, Брамс та Бетховен в холі Закарпатської ОДА. Саме така і не тільки класика тепер буде звучати в атріумі облдержадміністрації. Білий відреставрований рояль вартістю 137 тисяч гривень обласна влада закупила, аби відновити в ОДА репутацію офіційної мистецької вітальні Закарпаття. Презентація рояля відбулася у формі музичного концерту народної артистки України Етели Чуприк. Класику у холі фоє Закарпатської ОДА слухали і наші журналісти. Німець за походженням, 1980 року народження. Відреставрований рояль вперше за багато років зазвучав в холі Закарпатської ОДА. Відкриває музичну кар'єру німця в Україні народна артистка та солістка Закарпатської філармонії Етела Чуприк. Вже після концерту піаністка скаже, зробити зі старшої жінки молоду неможливо. Втім, тут майстру вдалося зробити диво. Процес реставрації тривав 2 місяці. Майстер замінив майже все – від механіки до кольору інструменту. Втім, роботою задоволений. Переконує, гарантія справності – мінімум півстоліття. Інструмент був коричневого кольору і дуже-дуже паскудному состоянні. Його просто треба було викинути, а взяли, спасли його. Ніколи не знати, яке буде звучання інструменту, поки піаніст не попробує. І за то от у мене виходить таке переживання, що як він зазвучить по-настоящому, коли піаніст. Вже тепер білий красень обійшовся Закарпаттю у 137 тисяч гривень. Придбали його за кошти обласної програми розвитку культури і мистецтва, з якої фінансуються всі обласні фестивалі, культурні та мистецькі заходи краю. Купівля роялю – перше масштабне придбання інструменту в рамках програми. На 2016 за програмою заплановане фінансування більше 3 мільйонів гривень. Така задумка була освіжити і зробити саме можливість дійсно сприйняття мистецьких всіх проєктів, надати можливість і фортепіанній музиці прозвучати саме. Тому що рояль, фортепіано в поєднанні скрипки, в поєднанні академічного вокалу – це такі прекрасні дуети, які саме в такому камерному залі і в малих формах дають дуже прекрасне співзвуччя. Свого часу атріум ОДА мав репутацію офіційної мистецької вітальні Закарпаття. Благодійні вечори, концерти фортепіанної музики – все це спрямовано на відновлення традицій тих часів, коли будівля ОДА була тільки-но зведена. У нас буде такий живий музей, де учасниками будуть і слухачі, які будуть звикати до камерної музики, для якої це приміщення найкраще пристосовано. У нас тут буде відкритий музей, власне, весь цей будинок як музей, але там будуть розміщені речі про квартал Галагов і про архітектора Крупку, який є автором цього шедевру. Концерт Етели Чуприк в атріумі Закарпатської ОДА поклав початок традиції проведення вечорів фортепіанної музики. Вони будуть знайомити мешканців і гостей Закарпаття з найкращими надбаннями світової класики. Білий рояль буде звучати на концертах в холі облдержадміністрації, а поза тим інструмент зберігатиметься в спеціальному приміщенні з відповідною температурою та освітленням.